Багато морозива, солодощів, позитивних вражень та емоцій. Відкриття спортивного майданчику стало справжнім святом для дітлахів. Нові сучасні тренажери встановлені як для малечі, так і для підлітків. Деякі хлопці вже випробували спортивне приладдя. Кажуть, раніше тут грали лише у футбол. І тепер ще й займатимуться спортом. Спасибо за площадку, що таку класну зробили, що можна ходити, займатися спортом. Мені подобається майданчик і ще потрібно загородити поле там ззаді, бо всі кричать, щоб м'яч на грядку не падав. Дуже подобається майданчик. Сергій Петрович Лабазюк дуже постарався, щоб його зробити. Мені тут подобається. Тут можна нормально накачатися. У мікрорайоні цукрового заводу подібного місця для відпочинку до цього часу не було. Щоб просто погуляти з дитиною, треба йти аж у центр міста, говорить мешканка мікрорайону Євгена Зінько. Раніше відпускати малечу саму так далеко батьки боялись. Відтепер ж, кажуть, дітлахи зможуть грати самостійно у власному дворі. Хотіла подякувати за цей красивий майданчик, який поставили для наших дітей. І що не забуває Сергій Петрович за наших дітей, бо нам до города далеко, а вони таки вибігають сюди, тут таке місце, що вони мають де гратися, і травичка, і того все. Ми дуже вам раді і дуже хочемо йому подякувати, щоб від всіх, я не тільки від себе, від всіх, від меншого до старшого, що він не забуває і приїжджає до нас, в наш мікрорайон, і допомагає нашим дітям. Місяць роботи і ось 7 площадок для спортивної молоді встановлено. Це вже не перший такий спортивний майданчик. Минулого року подібний майданчик встановили на місцевому стадіоні. Помічники парламентаря зазначають, така робота буде продовжуватись і надалі, адже планів вистачає. Та й підтримка підростаючого покоління є пріоритетом у фонді «Ми поруч». За сприяння фонду «Ми поруч» споруджений цей спортивний майданчик, якому сьогодні радіють і діти, і дорослі. Таких турбот, про які проявляє Сергій Петрович за громаду Волошинського району, чимало. І в кожному населеному пункті практично є сліди його турботи, є сліди його допомоги і сліди піклування за громаду Волошинського району. Охочих випробувати нове приладдя тут вистачає. Помічники переконані, для юні ця площадка служитиме не один рік, адже роботи тут виконані якісно та надійно. Усе для молоді, а отже і для нашого здорового майбутнього.